я бачив цей сюжет, цю ганьбу, яку знову принизили Франківськ, що в чистий четвер. Оці непокарані клоуни показували, що влада нічого. А вони, тому що вони озброєні, як шакали дружні, вони можуть чинити безчинство в центрі міста, у світлий четвер, наплювавши абсолютно на норми моралі, на християнські норми і на подібне. Я говорю про правий сектор. І ви переконаєтеся, що ті клоуни з правого сектора, а їх там більшість свідків з правого сектора, ви переконаєтесь, наскільки вони будуть зараз путатися у своїх свідченнях і тому подібне. Дякую всім, що прийшли. Слава Україні!